Країно, молюся за тебе, як за матір духовну святу. З молитвою на устах та вірою у серці подружжя із села Олешин пройшли революцію гідності. Їхня боротьба з кривавим режимом почалась після побиття студентів. Валентина Базилюк згадує, дізнавшись про цю страшну подію, не замислюючись, разом з чоловіком поїхали до столиці. Після першої нашої поїздки не змогли зупинитися вдома бути, а весь час були на Майдані. 10 днів в Києві, 2 дні додому відігрітися, переодітися. Зібратися, бо ми ще з самого початку Майдану зрозуміли, що ми там потрібні. Минулоріч від 1 грудня до 1 березня Валентина з чоловіком перебували на столичному Майдані. Розповідають, за ці місяці знайшли багато друзів, як серед звичайних мешканців Майдану, так і серед знаних політиків. Чоловік Валентини, Михайло Твердохліб, добре пам'ятає своє майданівське життя. Каже, його вразила здатність людей швидко організовуватись. Яка була висока організація. Ніде в жодному куточку Майдані не звучала якась лайка чи якісь негативні слова. Все було злагоджено, як єдиний працював Майдан, як єдиний механізм. Чоловік перебував у Хмельницькій сотні. Там познайомився з багатьма земляками, серед яких був і Микола Дзявульський, якого застрелив снайпер. Я був у Хмельницькій сотні. За мною йшов герой, який загинув, славнозвісний Микола Степанович Дзявульський. Сам Шепетівки, ви, мабуть, знаєте, чули про такого. От, то він, я попереду йшов, а він мені буквально, інколи навіть наступав мені на це, на п'яте, бо ми там ходили на заняття, як захищатись від беркуту. Вперше Валентина відчула сильний страх у ніч з 10 на 11 грудня. Саме тоді беркут намагався зачистити Майдан. Жінка розповідає, тоді вона не могла заснути 2 доби. Біля 12-ї години, це в 12-й, почала першого, тривога. Це в жовтневому ми спали. Беркут вже атакував. І тут я зразу через чорний хід направляли жінок на Майдан до Руслани. Все просила, жіночки, ви мене самі красиві, ви себе, мене самі дорогі, а наші хлопці нас захистять, нам дадуть ради. І Андрій Парубій все по колу бігав і направляв хлопців. Хлопці, бо ми були окольцовані, ми були в такому кольцу, що казалося, що це коло весь час звужувалося, все ближче, ближче, ближче. Валентина та Михайло на Майдані зустріли Новий рік. Тоді, згадує жінка, підготували з чоловіком подарунки для майданівців. Ми приготували таких 25 мішечків. Кожний мішечок був підписаний по-іншому. Цей перший мішечок, перші 3 мішечки мали йти Руслані. Там такі були побажання. Мішечок діточок. І ці мішечки були напхані софофруктами, бо ми маємо свій сад великий, насушили, і кожен мішечок був наповнений софофруктами. Своєю місією Валентина вважала допомогу іншим. Згодом за її сприяння створили організацію матерів України «Чужих дітей не буває». Завданням цієї організації було пояснити силовим структурам та хлопцям із внутрішніх військ, проти чого стоїть Майдан. І зібралися матері, уже 10 матерів були вже зібрані, і в них така думка була, що йдемо на Грушевську по ту сторону барикад. Будемо говорити, будемо благати, будемо молитися і будемо все робити, щоб, що залежить від нас. Для подружжя кульмінацією усього протистояння стали розстріли протестувальників. Жахіття 3 кривавих днів назавжди залишаться у пам'яті пана Михайла. Дуже врізалось мені в пам'ять, як одного 2 хлопці ведуть, молодий такий хлопець, років 20, мабуть. І він так зупинився на мить, і кров з носом, ротом хлинула йому. І він так присів, там парапет такий кам'яний, і слава Україні! Після перемоги Майдану Михайло та Валентина почали активно допомагати українській армії. Подружжя неодноразово було на Буремному Сході. Тепер, як і рік тому, вони допомагають теплими речами та їжею захисникам української незалежності. Та вірять, перемога буде за Україною. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.